Зв'язку Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту економічних досліджень. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго ранку, студія. Доброго ранку, телеглядачі. Доброго ранку. Отже, розпочнемо з того, що напередодні до Києва прибула делегація Конгресу Сполучених Штатів. На чолі цієї делегації був голова комітету розвідки Майк Тернер. Ну, про прибуття писала, звичайно, і Бріджит Брінк. Я нагадаю, що це посол США в Україні, були оприлюднені фото. Зеленський теж провів зустрічі з конгресменами. Отже, з чим прибули, про що говорили і з якими результатами можна очікувати вже, точніше, яких результатів опісля цих перемовин? Чи йшлося про допомогу передусім, про яку ми з вами, до речі, нещодавно і говорили? Так, безумовно, скоріш за все, це було в центрі цієї зустрічі, тому що Україна постійно наголошує на тому, що нам необхідна двопартійна підтримка. Тобто, щоб не було питання України заручником внутрішньополітичної боротьби у Сполучених Штатах Америки. На жаль, іноді таке враження складається, що саме через те, що адміністрація президента Байдена, вона підтримує Україну, відповідно, республіканська партія каже, що якщо вони займають позицію за Україну, то ми, відповідно, займаємо позицію проти України і через це блокуємо будь-які кроки по наданню Україні допомоги. І в цьому контексті, безумовно, важливо мати контакти з обома партіями і казати, що тут не повинно у вас бути питання там допомагати чи не допомагати Україні. Питання повинно бути, наскільки достатня ця допомога і, можливо, її треба збільшити. Ось, власне, це інтерес України змінити позицію республіканської партії. А певні результати ми з вами маємо останні дві ночі. Нагадаю, що зараз в Сенаті США законопроект він підтримується, він отримав необхідну із приводу розгляду 67 голосів отримав, при тому, що 60 необхідна. І сьогодні вночі ще одне було голосування, що його, як то кажуть, беруть за основу, це по нашій термінології, і також 64 голоси. Тобто бачимо, що принаймні в Сенаті Україна має двопартійну підтримку, і республіканці голосують саме за надання Україні допомоги, включно з лідером меншості республіканської партії в Сенаті Мічем Макконнеллом, який також каже, що необхідно Україні допомагати. І ця зустріч з представниками, підкреслюю, двох партій, це якраз, як на мене, робота в цьому руслі, щоб Україна отримала запевнення, що все ж таки це буде саме двопартійна підтримка України, і попри ті політичні, внутрішньополітичні, підкреслюю, моменти в США, ця допомога все ж таки буде. Пане Іване, ще одну тему з вами хотілося б обговорити, зокрема відставку головнокомандувача ЗСУ, вже екс-головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Перед цим рішенням Зеленського, пам'ятаємо, що різні західні видання висловлювали абсолютно різні точки зору. Одні говорили, що США нібито наполягає на тому, аби Залужного прибрали з посади. Інші ж видання навпаки говорили про те, що не на часі зараз змінювати головнокомандувача, і реакція наших партнерів буде негативною на це. Я ж у свою чергу хочу сказати, що відставний полковник Сухопутних сил США Роберт Гамільтон, він сказав про те, що звільнення генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача не обов'язково позитивний момент, але при цьому Олександр Сирський може, на його думку, змінити хід війни. Які ваші думки з цього приводу? Яку реакцію у наших партнерів викликають такі кадрові перестановки? Безумовно, насамперед, певне здивування було, тому що все ж таки Валерій Залужний, він асоціювався з тим, що Україна вистояла. І тому дійсно людина, яка має велику популярність і в українському суспільстві, і в армії, його зміна, вона цілком логічно викликала негатив. З іншої сторони, все ж таки є розуміння того, що зараз ситуація, як то кажуть, все більше рутинізується. Тобто складається таке враження, що цей конфлікт може дуже сильно затягнутись. І для того, щоб цього враження не було, необхідно зробити кроки, які, як то кажуть, дадуть сигнал, що свіжа кров, тобто нове бачення, з'являється. Наскільки воно буде вдалим чи невдалим, це ми ще подивимось, бо поки що лише зміни зроблені.
Тим не менш, зараз подивимось, як будуть реагувати наші партнери, якою буде допомога Україні і так далі. Бо зрозуміло, що відсутність на суходолі, підкреслюю, помітних успіхів, тому що минулий 2023 рік, він взагалі-то для України позначився тим, що ми, скажімо так, радше виграли битву за Чорне море, ніж програли, бо всі пам'ятають, як Росія казала, що вона не дасть нам можливості експортувати зерно Чорним морем. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що спокійно Україна налагодила роботу альтернативного коридору. Так, він вимагає більше часу, але він працює. А російський флот Севастополя втік до сходу Чорного моря, при що навіть наші турецькі партнери нам нагадували, що ви знаєте, що для них історична була битва з Росією за Чорне море, і для них це такий приємний момент, що вони бачать, що Росію вигнали з Севастополя, адже свого часу Туреччина програла саме битву за Чорне море Росії. І, як то кажуть, історична пам'ять, вона живе і нагадує Туреччині про те, що це треба робити. Зараз, знову ж таки, подивимось, як буде взагалі функціонувати армія. Тому що, все ж таки, значною мірою наші успіхи були пов'язані з тим, що у нас була більша автономія, ніж у Росії, в прийняття рішень. І, знаєте, ось я спілкувався з колишнім першим заступником міністра оборони України, і він казав, що головне, як будуть себе вести очільники бригад, які діють у складі Збройних сил України. Тобто та ефективність, яка в них була, вона значною мірою дозволила нам досягти результатів, тому не слід слідкувати саме за тим, які будуть зміни там. Якщо їх, власне, особливих не буде, то це буде означати збереження цієї ефективності. І тоді навіть зміна дуже популярної людини, прямо скажу, як Залужний, вона не вплине, негативно не вплине, скажімо так, на перебіг подій. А що стосується позитивного впливу, то тут насамперед все ж таки все залежить від наших партнерів, і скільки вони нам нададуть, і коли врешті F-16 з розмов перелетять в наше небо. Ну, як слушно ви зауважили, на ефективність впливає допомога. Тут так можна пригадати ще й зустріч канцлера Німеччини Шольца з президентом Байденом. Не тільки він знайшов свого, так би мовити, двійника, сенатора від демократичної партії Кріса Кунса. Так, про схожість, я думаю, багато глядачів, можливо, бачили фотографії. Якщо ні, то можете, ну так, для цікавості, кому буде цікаво подивитися. Так, не тільки у нас Шмигаль схожий з Шарлем Мішелем, але й от канцлер Німеччини з одним з сенаторів. Але менше з тим, про важливість зустрічі з Байденом передусім хотілося поговорити. Тут же йшлося без умовно про підтримку Україні. Але в якій конфігурації, пане Іване? Про те, вирішували, яким чином, якщо, наприклад, не вдасться Штатам допомагати, щоб збільшила Європа свою допомогу? Чи тут дещо інші розмови були? Це вже, як то кажуть, вчорашній день, а говорили, можливо, і про майбутнє. Ну, дивіться, протягом останніх місяців Німеччина, очевидно, вийшла на провідну роль допомозі Україні. До пакета військової допомоги від Німеччини таке було враження, що вони щонеділі з'являлись. Тобто Німеччина, яка, нагадаю, на початку повномасштабної війни там каски давала і все, зараз перетворюється на такого провідного постачальника зброєння до України. Так, ми ще не отримали Таурус, але щось підказує, що коли ми їх отримаємо першими, про це дізнаються росіяни, тому що вони прилетять до них. Скоріше за все так і буде, але тим не менш, я так розумію, що пан Шольц, він хотів якраз і насамперед сказати США, що окей, поки у вас там є внутрішньополітичні питання, ми на себе беремо провідну роль, проте нам необхідно розуміти, які тенденції у вас існують, і чи може оця пауза якась на США все ж таки не бути вічною, а закінчитись певний період, і тоді буде, власне, підтримка і від Німеччини як провідної економіки Європейського Союзу, і від, власне, Сполучених Штатів Америки. Бо, знаєте, я жартую, що змінила позицію Німеччини, так це доповідь Німецької ради з питань міжнародних відносин, яка з'явилася ще восени минулого року, де було чітко написано, що війна Росії з Німеччиною, якраз вони писали, це не питання теорії, це питання 6-10 років. Тобто, і там додавали, що як можна уникнути цієї війни, це допомогти Україні виграти свою війну, і тоді про війну Німеччини і Росії можна не думати. І, власне, після цього, як на мене, Німеччина зрозуміла, що це її інтереси допомогти Україні. Але ж все одно Німеччині потрібні гарні союзники, насамперед Сполучені Штати Америки. І ось цей візит, серед іншого,
Це і розуміння того, що ця євроатлантична єдність, до яку, до речі, повернув президент Байден, першим кроком, коли прийшов президентом, він відігравав кроки попередника свого Трампа, який руйнував євроатлантичну єдність. Байден почав її повертати. І ось зараз, як на мене, це, як то кажуть, звірили годинники, і Шольц розповів, як вони допомагають Україні, і Байден його за це похвалив, а далі будуть думати, як існувати в нових умовах, в умовах передвиборчих, в умовах року, де дуже багато виборів, як то кажуть, це рекордний рік по всьому світі, по кількості виборів, які будуть в ньому. Так, близько 70. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, аналізуючи власне обкладинку, досить відомо. Ну, вибори виборами, я думаю, що ми поговоримо про те, як це впливатиме. До речі, і в Європарламенті вибори, і в Європі теж останнім часом дуже такі цікаві якраз такі думки лунають. Ну, про це окремо, звичайно, будемо говорити. Я б хотів би запитати вашої думки, коли все-таки варто очікувати підписання безпекової угоди з Німеччиною на кшталт тієї, що ми підписали з Великою Британією. Були повідомлення про те, що перемовини тривають з багатьма країнами, зокрема і про Францію йшлося, але якщо, ну, візьмемо до уваги виключно медійну площину, ну, як мінімум, на перший погляд складається враження, що Німеччина буде наступною. І чи буде цей формат не таким, як ми маємо з Британією, чи все-таки будуть певні коригування? Не, насамперед, в мене склалась думка, що Франція буде наступною, а Німеччина якраз вона буде координувати США, і так, я не виключаю, що це буде спільне підписання. Чому? Тому що провідна, ну, країна західного світу, якою є Сполучені Штати Америки, провідна країна Європи, Німеччина, що ось якщо це буде пакт трьох, тобто Україна, Німеччина, США, це буде доволі красива картинка, і побільше вона буде зміцнювати ще обопільну довіру США і Німеччини, тому що все ж таки, щоб там не було, от чому я про ці вибори згадую, дуже побоюються, що у разі зміни влади в США повернеться до процесу деінтеграції оцього Євроатлантичного Союзу, насамперед Європейського Союзу і США, і цього Німеччина, безумовно, не хоче, щоб це відбулося, тому що тоді, якщо США перестануть сильно відігравати роль в західному світі, якщо США дадуть зрозуміти, що вони не будуть допомагати Європі, це, безумовно, буде негативний сигнал. Але, тим не менш, ось все ж таки спочатку Франція, а потім вже от я очікую, що буде спільне США, Німеччина, Україна, ось такий собі пакт трьох, і це, скоріш за все, може навіть бути фіналізація процесу підписання угод про гарантії безпеки, які, власне, дозволять Україні, на відміну від Будапештського меморандуму, все ж таки мати певні запевнення не в теорії, а більш практичні. І якщо зараз Україні допомагають суто на емоційному фоні, то ми перетворимо цими договорами оці емоцію на раціо. Тобто на те, що все ж таки щось буде в основі, і головне розуміння всіми країнами, хто підписав цю угоду з Україною, що це вони роблять не тому, що вони так люблять Україну, а тому, що це відповідає їх національним інтересам.